Тому будемо вітатись. Вітаємо вас на каналі «Стрий. Інструменти для різьблення по дереву». Ми компанія-виробник інструментів, стамесок, ножів та інших різців для роботи з деревом. В нашому асортименті представлено великий вибір професійних, якісних інструментів стамесок, які працюють на результат. Це означає, що ви отримуєте при покупці інструмент одразу готовий з коробки і можете працювати безперервно. На протязі 2 днів інструмент безперервної роботи буде гарно тримати заточку. На додачу, наш інструмент для різьблення по дереву виготовлений так, що він надзвичайно легкий в обслуговуванні, що будь-хто в домашніх умовах за допомогою засобів, які ми пропонуємо представлені у нас на сайті, можете доглядати та підправляти інструмент, таким чином подовжуючи гостроту інструмента стамесок для різьблення по дереву. Більше того, наша колекція інструментів налічує близько 340 видів різців. Це є токарна справа, столярна справа, рельєфне різьблення, геометричне різьблення, різьблення дрібних елементів, деталізація їх, також різьблення ложок, кукс, глибоких предметів, різьблення великих скульптур, а також різьблення або робота по ліногравюрі. Хто не знає, що це принтування одягу і, відповідно, обробка шкіри. Також у нас представлена велика колекція ножів, власне, для праці зі шкірою. Тому залишайте свої коментарі, залишайте свої запити, яким самим ремеслом ви займаєтеся, і ми будемо відповідати на ваші запитання і надсилати вам наш каталог різців, що ви могли собі обрати для вашої роботи. Для швидшої комунікації, для того, щоб ми бачили ваші повідомлення, підписуйтесь на наші канали. Наші канали в TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Тоді ми будемо якомога раніше і швидше бачити ваші повідомлення і одразу на них відповідати. Також при потребі залишайте свої контактні дані. Ми надішлемо наш електронний каталог для ознайомлення. А якщо ви полюбляєте самостійно, у нас прикріплено на кожній платформі каталог, де ви зможете переглянути весь наш асортимент. А також перейти на сайт, де вже справді зможете швидше оформити покупку. Якщо ж вам потрібна рекомендація, ми додаємо рекомендацію як і в месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp, так і відео рекомендації, відео підбір різців і рекомендації, які саме для тої чи іншої роботи вам вони знадобляться. Також маємо сказати, що наші інструменти заточені для твердих та м'яких порід дерева, тобто ви можете працювати не лише як початківець з липою, а й, звісно, як і вже професіонал, чи більше щось таке спробувати навіть з точки зору початківця, працювати по твердих породах дерева. Так, і хочемо зауважити, хоч і наш інструмент дійсно називається «Стрий профі», це не означає, що інструмент не призначений для початківця, а навпаки, ми рекомендуємо саме цей інструмент пробувати для початку, саме наші інструменти, адже саме вони будуть легко працювати на результат і ви не будете відчувати потреби в чомусь іншому. Чому ми так говоримо? Ми маємо великий досвід у спілкуванні з нашими покупцями, які користувались інструментами середнього сегменту, середньої якості. Або навіть нижчого сегменту, мається на увазі, купляли інструменти на таких платформах, як Алі, Тему і так далі. І таких інструментів представлено у нас на українському ринку теж дуже багато. І саме ці інструменти абсолютно непридатні для того, щоб обслуговуватися вдома, і дуже складно ними щось різьбити. Після звернення до нас ми дякуємо все-таки, що ви повертаєтесь або обираєте нас. Ми підбираємо необхідні інструменти, і навіть якщо ви замовили великий набір за 1000 гривень, який складається з 15 інструментів, ми точно знаємо, що він працювати не буде. З нашого асортименту ми можемо підібрати від 3 інструментів, які замінять всі 15, куплені на іншій платформі. Чому? Адже всі наші інструменти є взаємопов'язані, і один інструмент доповнює другого. За допомогою нашої консультації, а також різблярів, які залишають нам свої рекомендації, ми рекомендуємо вам, як початківцям або професіоналам, як поєднати той чи інший інструмент. Тому, і власне за таким принципом складені всі наші набори, які представлені в нашому асортименті. Це комбінація збір інструментів, які від початку до кінця допомагають зробити виріб, тобто сформувати, деталізувати, надати форми, надати чи глибини, чи навпаки деталізувати цю ж саму фігурку. Тобто все є взаємодоповнюючим, і більше того, якщо ви маєте якісь свої конкретні побажання і запити на свій індивідуальний набір, який ви, до прикладу, хочете замінити, яким ви вже давно користуєтесь, і він вже не придатний для різьблення, ми під ваш запит створюємо індивідуальний набір, який буде включати всі ті позиції, які вам бракує в роботі.
Ну і також ми хочемо сказати, що все-таки, як би не було, кожного місяця ми чекаємо на якесь свято. Зараз у нас закінчується січень, починається Так. лютий, і пам'ятаємо, дівчата, що на носі вже є День Валентина. Це вже зовсім скоро. Про подарунки треба дбати завчасно. Інструмент для різьблення по дереву – це є вдале вкладення в подарунок, адже ним може користуватися як жінка, так і чоловік. Це можна робити в парі. І можна робити в парі. Так, і такий інструмент буде слугувати довго. Наш інструмент класно підходить для початківців, тому що навіть якщо чогось не знаєте, додаткову інформацію можна знайти на нашому YouTube-каналі, де ми ділимося багатьма великою кількістю відео, а також на наших інстаграм-сторінках. І в нас є дуже багато початківців, які розпочинають і викладають свої роботи. Тому подумайте про ось такий подарунок. Так. Галино, скажіть нам, нашим іноземним покупцям, як можна знайти наші каталоги і чи відправляємо ми в Іспанію? Так. Actually, we have provided our tools to all countries over the world, and of course, we provide detailed recommendations of how to use our tools cutters from our range, and we would like to invite you for our foreign pages on Instagram and our official website woodcarvingtools.com. Please visit, and you will find there more details of all full range. Therefore, please contact with us in DM in direct message, and we provide full details how to place an order and how to get tools from our company. Супер, чудово. Також ми проговоримо і нашим глядачам. Будь ласка, підписуйтесь на наші сторінки Instagram, TikTok особливо. Тільки тоді ви зможете написати нам у приватні повідомлення на ваші запитання. Ми зможемо також в приватні відповісти. Хоча ми з великим задоволенням відповідаємо і у звичайні повідомлення, але через обмежену можливість TikTok не дає дати розширену відповідь. Тому пишіть нам у приватні. Так, супер. Також наш глядач під ніком «Ексклюзивні нарти і шахмати» каже, що він згоден з нами, інструмент шикарний, робить з настроєм на всі 100%. Так, очевидно, робить вироби шахи, так? З нашим інструментом. Нашим інструментом, насправді так. У нас дуже багато покупців, власне, роблять різьблення своєю справою життя і вміють цим заробляти. Так. Тому хто розглядає це як додаткове, не тільки хобі, а як додатковий заробіток, це чудова нагода спробувати себе, не тільки різьбити шахи чи нарди, чи будь-які настільні ігри, а є ж просто неймовірна величезна кількість ідей чи в Pinterest, чи на інтернет-ресурсах, де ви можете знайти, що би ви могли виготовляти, те, що є корисно людям. До прикладу, чи ці великі чаші, чи ложки. Тепер дуже трендово і модно. Власне, навіть співпрацюють з дизайнерами, як гарно прикрасити дім еко-виробами, там, глибокими мисками, чашами, підносами. Це дуже круто виглядає. Абсолютно правильно. І у нас дуже великий вибір, кількість складених наборів саме для Так. вирізання посуду, для вирізання кукс. Вибрані різні інструменти, чи то більшого розміру, чи меншого, чи поєднання більших і менших, чи поєднання їх різного призначення. Навіть маємо складені розміри, де професійні різблярі вирізали куксу, і ми Так. склали на основі цього наші інструменти, бо адже нашими інструментами це і вирізалось. І також представлені у нас на сайті. Більше того, ми також представляємо різноманітні набори для того, щоб було для вирізання інших всяких Так. таких дрібничок, наприклад, скриньки, наприклад, картинки, наприклад, ось такі от пано з різними візерунками, з різною текстурою, які разом можна поєднати і використати як домашній декор. Власне, Галина любить про це говорити. Так, Ну, тому що в нас складений вже набір Так. з 5 різців для текстурування ось такого виду. І це не тільки стосується пано, а й інших виробів, до прикладу, шкриньок, шкатулок чи будь-чого, що ви собі придумали вдома для домашнього декору. Ну і, власне, цей набір складається з 5 різних різців, тобто де текстурування може виглядати різним чином. В залежності від того, чи ви будете протягувати стамеску, чи ви будете йти в неї глибину, який профіль ви будете використовувати, чи ви будете це робити в шахматному порядку, чи в хаотичному, відповідно, текстурування буде відбуватися завжди по-різному. Тобто набором з 5 різців ви можете робити до 23 видів текстурувань, Різних. причому тільки 5 стамесками. так, і це тільки частиночка того, Це що тільки ми частиночка, показали. так. Насправді це 23 види однозначно, адже залежить глибина, протяжність, а також вид стамески, ну і комбінація самого різу. Так. Адольф Юрєв переглядає нас в YouTube, каже: доброго дня, що нового у вас, що нового? Супер, вітаємо Адольфа Юрєва в нас на каналі.
Та що, в нас дуже багато всього нового. Насправді, нещодавно ми проводили майстер-клас всередині компанії, де кілька наших колег навчалися різьбити і виготовити власноруч без жодних навиків, як початківці, таку от підставку під мобільний телефон. Ну і ви можете побачити, вони всі відрізняються, адже це Дівчатка. ручна робота, і кожен по-своєму робив це і декорував це, хоча мали такий орієнтовний шаблон під це. Так. Адже ми надаємо якраз відеоресурси, де і як можна складніше чи простіше декорувати ось таку підставку. Це був, до речі, хочу зауважити, що це був класний такий вечір, проведений в колі дівчат. Так. Це було на запрошення на день народження. Власне, хотіли організувати щось цікаве і запросили нас. І от у нас була тому виникла ідея спробувати, як дасться от дівчатам, які абсолютно ніколи не тримали інструмент, чи вдасться їм ось це організувати, вирізати. І насправді вдалося. І ще більше того, деякі дівчата проявили неймовірні таланти та індивідуальні свої такі побажання і додали свої візерунки, тим не менше зробивши ту підставочку індивідуальну, ексклюзивно. І ось після такого проведення часу кожен додому пішов з ось такою класною Тому штучкою. наголошуємо всім тим, хто любить проводити майстер-класи або має відношення до організації якихось подій конкретно навчального характеру чи навчальних закладів. Ми запрошуємо до співпраці і ми приймаємо оптові замовлення з приводу таких подій. В нашому асортименті є не тільки складені набори для цих же ж подій, а й відповідно заготовки і всі необхідні комплектуючі. Це означає покриття деревини, це означає правка і заточка інструменту. Все, що буде вам необхідно на цьому закладі, ми займаємося власне укомплектуванням. Тому залишайте собі, записуйте свої наші контактні дані або ж пишіть нам приватні повідомлення, що ми надали детальнішу інформацію, як вам це розпочати. Маємо запитання від нашого користувача. А скажіть, будь ласка, чи є в нас Чорна п'ятниця? Чорна п'ятниця? Вона зазвичай у нас проходить в кінці листопада. Так. Так, тому зустрінемося цього року в кінці листопада. В нас обов'язково Ще буде зовсім Чорна скоро. п'ятниця. Так. Але давайте не будемо забувати про ближні Так. свята, а саме День Валентина, де ви зможете себе потішити або натякнути коханій людині, що би ви хотіли для себе обрати. Я думаю, знижки також якісь будуть дуже приємні бонуси. Да, власне, вони вже стартували Так. на нашому сайті, тому не відкладайте покупку, адже бачите, снігопади продовжуються, доставка може затримуватись, не чекайте останнього дня. Найкраще це подбати заздалегідь, отримати заздалегідь, перевірити на пошті, адже в нас доступний накладний платіж. Якщо ви все хочете побачити, як воно буде виглядати, воно може бути в подарунковому упакуванні, в подарунковому наборі. Відповідно, ми це все для вас організуємо. Так, можемо навіть додати візитівочку, якщо це схоче кохано зробити коханому, щось підписати, зробити такий приємний маленький елемент, який може вас потішити. Так, супер. Альона залишає нам питання, яка ціна? Вартість інструменту стартує за ціною від 1022 гривні. Чому від? Адже ціни є різні, все в залежності від призначення інструменту. Це може бути або ось такий ніж, ложкоріз міні. До речі, ми сьогодні хочемо трішки поговорити саме про деталізацію, про створення дрібних орнаментів, тому що дуже часто є запит. Ну і відповідно до 100 месок ось такого розміру, або до 100 месок уже більшого розміру, ось в такому плані, як ударні. Тобто вони ще більші і відповідно вартість теж змінюється. Для того,